Mr. Donald J. Trump. Ще з початку партійних виборів Дональд Трамп займав найбіжорську позицію з питання еміграції з усіх учасників перегонів. Ми побудуємо велику стіну. За цю стіну на кордоні з Мексикою, за словами Трампа, має заплатити мексиканська сторона. Також він пообіцяв, що у разі, якщо стане президентом, посилить виконання візових законів та не дасть можливості нелегальним емігрантам легалізуватися. А ще він планує позбавити 11 мільйонів нелегальних емігрантів доступу до програм соціального захисту та депортувати тих, хто має судимість. З першого дня я почну виселяти кримінальних нелегальних емігрантів з країни. Гілари Клінтон теж обіцяє депортувати нелегалів з судимостями. Але у той же час вона сказала, що протягом перших 100 днів в офісі запропонує нелегальним емігрантам шлях до легалізації. Я вірю, що коли ми маємо мільйони іммігрантів, які важко працюють та роблять внесок у нашу економіку, ми тільки нашкодимо самі собі та вчинимо негуманно, якщо спробуємо їх вигнати. Згідно з дослідженням Pew, 70% виборців вважають, що еміграція – важливе питання на цих виборах. Одні аналітики кажуть, що саме заяви Трампа про стіну на кордоні з Мексикою та образливі слова про мексиканців привернули таку велику увагу до цього питання. Інші бачать причини в американській економіці. Зарплати людей з робочими спеціальностями не ростуть. До того ж, вони побоюються конкуренції за робочі місця з боку іммігрантів. Повертайтеся додому! Це ми будуємо ваші будинки. Аналітики кажуть, що політика Клінтон апелює до лібералів та поміркованих демократів, а також до деяких республіканців. Жорстка ж позиція Дональда Трампа допомогла йому виграти партійні вибори, а під час виборів загальних почала грати проти нього. Тому останнім часом Трамп подає сигнали, що готовий пом'якшити своє ставлення до тих, хто потрапив у Сполучені Штати нелегально. Наприклад, раніше він хотів депортувати усіх нелегалів, а тепер тільки тих, що мають судимість. Тепер він виглядає як звичайний політик, який підлаштовує свої погляди під політичні потреби. Замість того, щоб залишатися таким собі, я кажу так, як воно є, народ, що й допомогло йому виграти номінацію. В Аризоні у середу ввечері Дональд Трамп має виголосити програмну промову з питання імміграції. От тоді ви й дізнаєтеся, обіцяють представники його штабу, що саме планує робити Дональд Трамп з нелегалами, якщо стане президентом. Професор Лео Грант попереджає, формулювання мають бути дуже продуманими, щоб не відштовхнути представників латиноамериканського населення. Менше ніж 30% з них проголосували за республіканського кандидата під час минулих виборів. Сьогодні ж, за різними опитуваннями, підтримка Трампа в цій категорії подібна до підтримки Мітта Ромні 4 роки тому. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».